Ми будемо спробуємо з власної ініціативи, але попросимо сторону обвинувачення нам посприяти, можливо, хоча б по відеоконференції спробуємо її викликати. Так, обвинувачений Гасім Лі, чи є у вас якісь доповнення судового слідства, заяви і клопотання? Я хочу узнати одну річ. Хто сказав адвокат? Я вам зараз скажу, якщо... Слушаю вас. Представник потерпілого повідомив, що в нього ще будуть якісь письмові докази, але він їх на це судове засідання не може надати. Може надати на наступному тижні. Це вже концерт дебата, він що так заливає. Обвинувачений Гасім Лі, використовуємо, будь ласка, все-таки необразливі слова без цього. Мені ця інформація... Це оскорблення вас заливає? Це оскорблення? Це не слова, які можна застосовувати в судах. Ну, звиніть, у мене такого образування, як у вас. Обвинувачений Гасім Лі. Чи будуть у вас якісь доповнення судового слідства? Второй у мене вопрос. Второй у мене такий. В томах, які ви говорите, там з ДНК там, животного или неопределенного крові по ДНК? Обвинувачений Гасім Лі. Ви просите додатково дослідити експертизу? Ні. Які в експертизі, там говорять, що якась кров знайшла, яка не має відношення... Для цього треба правильно задавати. Просимо дослідити повторно експертизу речових доказів таких-то, таких-то. І тоді ваше клопотання буде відповідати належності. Ні, це ви не з того, я не зрозумів, що я хочу сказати. І, уважаємо, ви не розумієте, що я хочу сказати. Я говорю, в тих матеріалах справи, які прокурор зібрав, там написано, что ДНК кровь потеряла свое свойство. Или там кровь животного, или кровь человека, которая потеряла свойство. Мне это интересно просто. Это же животное или человек? Обвинувачений, вы мне питання задаете. Прокурор, как ты это собирал? Ні, ви такі питання не можете задавати. Ну, хорошо, а узнать могу, что там я ще не знаю. Ну, то я ж кажу, заявіть клопотання про повторний огляд цієї експертизи. Хорошо, сейчас я скажу вам с адвокатом.